Доброго ранку. Вже вітаємо в нашій студії гостей. Сергій Воробйов, голова наглядового комітету NGO і Екологі, громадський інспектор Державної екологічної інспекції України, та Світлана Бондарчук, кандидат біологічних наук, заступник голови громадської організації «Екоальянс». Доброго ранку. Вам прямо лучше дышать слова, понимаете? Прям дышать хорошо. Сьогодні ми говоримо про тренінг-семінар, який буде в Кіровоградській льотній академії вже 2 листопада. Давайте розкажемо, що це за тренінг. Ну, я думаю, що ні для кого це не є секретом, що вперше в Кіровограді, в Кропивницькому, буде проходити такого рівня семінар-тренінг. До нього йшли ми півроку, ми у квітні місяці познайомилися з Сергієм, познайомилися з його організацією всеукраїнської і екології. І одна із ідей нашого співробітництва була підготовка громадських інспекторів охорони довкілля. Це ми запланували і готувалися, але це буде проходити на новому рівні з участю представників Гугла. Я думаю, для нас це неординарна така подія. І я думаю, що в нас вийде, і до нас долучиться дуже багато не тільки курсантів льотної академії, а й представників будь-яких. А хто може бути учасником цього тренінгу? Тому, кому виповнилося 18 років. І все, да? Це єдине. Не требовательне. Я думаю, Сергій більш докладніше скаже. Так, в принципі, учасником даного семінару може бути абсолютно кожен бажаючий. І це було б дуже добре, тому що у нас зараз виникла, на жаль, така складна ситуація з еколого-правовим нігілізмом в суспільстві, коли люди бачать проблеми, але не знають, як самостійно їх вирішувати. От першочергова задача даного семінару – це навчити кожного проактивного громадянина, як ефективно боротися з екологічними правопорушеннями. Учасником у нас є також не тільки учасника, а й запрошені гості. Ми запрошуємо, скажімо так, всіх, абсолютно всіх керівників природоохоронних, діючих природоохоронних органів для того, щоб вони наглядними прикладами могли продемонструвати людям, як дійсно можна з цим працювати, як вирішувати ці проблеми. Тобто семінар-тренінг, то буде якась певна лекція, потім буде варіант питання-відповіді. Як буде відбуватися це все? Я от акцентував би увагу саме на такій фразі, навіть в назві семінару, як питання-відповідь. Тобто ми хочемо зробити це все в такому інтерактивному режимі, щоб будь-які, тобто коротенька доповідь доповідача, і далі більше часу виділяємо на питання-відповідь. Будь-які питання, які будуть виникати, тобто наживо у людей, зразу, щоб на них лектори могли відповідати. От мені здається, такий формат є найбільш ефективним саме для досягнення мети семінару. Тобто навчити людей ефективно боротися з тими проблемами, які їх турбують щодня. А яким чином співпрацюєте з Гуглом, сказали ви? Даний семінар є частиною, складовою частиною такої компанії Google «Цифрове перетворення Кіровоградщини». Тобто Google нас підтримує в якому плані? Ми, крім всього іншого, займаємось розробкою інструментів, комунікаційних інструментів між громадськістю і державними природоохоронними органами. Так от, всі ці інструменти, які розробляються, вони розробляються на базі технології Google. Технологія Google – це така величезна глобальна технологія, а ми її локалізуємо під якісь конкретні вимоги. Тобто під вимоги природоохорони, вимоги екології. І таким чином нас Google в цьому підтримує. І мені здається, що за підтримки такої глобальної компанії у нас це все вдасться якнайкраще. А який спосіб? Регістрація, може, яка має бути? Чи ні? Ти просто приходиш і все? На конференцію? Ні. Абсолютно ні. Абсолютно захід відкритий. Будь ласка, запрошуємо всіх бажаючих. Без регістрації? Регістрація буде безпосередньо перед початком семінару. Так. Звичайно, це буде. Ну і крім того, що там в нас будуть розповідати і лекції будуть читатись, звичайно, буде даватися інструментарій, уже як використовувати сучасні гаджети, да, для використання, для фіксації екологічних правопорушень. І для зацікавлених людей буде, тобто ми планували спочатку цей семінар на цілий день розтягнути, ну зрозуміли, що це буде трошечки
заважко для присутніх, тому дається настанова і дається завдання. І протягом якогось певного часу, це 2-3 неділі, учасники семінару виконують його, таке квестові завдання. І потім ми будемо вже реєструвати в нашій обласній екоінспекції, як же ж зворотній зв'язок, як відбувалося навчання і чи воно використовувалося на практиці, ці інструментарії, які вони отримали. Я правильно розумію, кожна людина може зафіксувати певне правопорушення, яке є щодо охорони довкілля? Абсолютно. Крім того, ми зараз вже на завершальному етапі створення такого електронного комунікаційного інструменту, який повинен забезпечувати кожному, абсолютно кожному громадянину зручне вирішення будь-якої його проблеми в 2 кліки. Тобто перший клік, скажімо так, за допомогою будь-якого гаджету, мобільного телефону, наприклад, чи домашнього комп'ютеру, без різниці, перший клік – це зафіксувати, тобто сфотографувати якимсь чином. Другий клік – додати цю інформацію до нашої системи. Далі система відпрацює таким чином, це все буде автоматично передано до Державного природоохоронного органу. Державний природоохоронний орган відпрацьовує цю проблему, тобто вирішує її і надає запитувачу відповідь. Основна задача, основна якби мотивація цього всього – те, що людина повинна швидко і зручно вирішувати свою проблему. А для того, щоб це стало можливим, охоронці повинні знати про цю проблему. Тобто зараз, скажімо так, дуже величезна є проблема з кадровим забезпеченням, в якому плані, ну, звичайно, не вистачає людей. Тому от цей інструмент дає можливість природоохоронцям отримати якісну інформацію про якесь правопорушення чи подію і, звичайно ж, якісно її відпрацьовувати, забезпечують цим ефективний результат. Це дуже класно. А про які масштаби ми зараз говоримо? Про якийсь викид сміття чи, можливо, про масштабну вирубку лісу? Абсолютно, тобто, про що ми говоримо? Абсолютно, абсолютно будь-які, починаючи від вирубки лісу і закінчуючи сміттям. Тобто, якщо мій сусід виносить сміття і кидає мені просто під ворота, це інструмент для вирішення вашої проблеми. Ага, то це шлях вирішення моєї проблеми? Абсолютно. Дуже цікаво. І кожна людина безкоштовно може навчитися цьому на тренінгу-семінарі. Абсолютно. 2 листопада в Кіровоградській льотній академії. А у котрій і куди підходити? О 10-й, аудиторія 107. Підходьте, будь ласка. 107 – це основний корпус? Який... Це перший корпус, ага. Да, Короленка. Добровольського 1. Угу. Да, ми чекаємо всіх бажаючих. Будь ласка, приходьте, долучайтеся, давайте берегти нашу природу. Ну і, звичайно, розуміти, що ми можемо вирішувати все дуже локально і просто своїми руками. Дякуємо вам дуже, дуже приємно, що ви організовуєте подібний тренінг-семінар. Тим більше вперше. Так. І надіюсь, що не в останній раз. Це вже четвертий, але такого рівня він перший. Все, понятно. Окей, спасибо вам большое. Ми йдемо далі, бачимося після реклами.